Зубопротезувати ветеранів війни на Закарпатті будуть безкоштовно. Ветеранська політика у нас зараз в пріоритеті, і наше завдання, щоб всі послуги ветерани могли отримувати вчасно, доступно і швидко. Запускаємо в області таку комплексну послугу «Я ветеран», де кожен ветеран зможе зайти в центр надання адміністративних послуг і отримати ту чи іншу послугу швидко, зручно. Все можна буде зробити онлайн в єдиному вікні в центрі надання адміністративних послуг. І ця послуга, про яку ми будемо сьогодні говорити, зубопротезування, теж буде доступна в цьому комплексі послуг. У нас в Закарпатті дві програми, тому що є державна програма, яка регламентується постановою уряду 212, і є зміни до програми «Турбота» нашої закарпатської програми, де також ми будемо відшкодовувати на протезування ветеранів. Минулорічно в Закарпатті було запроваджено послугу безоплатного зубопротезування ветеранам, які повернулися з полону, та виділені на це кошти з обласного бюджету на відшкодування послуг у розмірі 50 тисяч гривень на особу. Проте обмежилися лише комунальними закладами. Зараз процедуру спростили. Враховуючи те, що йде реформування системи охорони здоров'я, то, на жаль, ми відслідковували скарги, тому керівництво МОВА було прийнято рішення переформату і полегшення комфортності і доступу ветеранів до такої послуги. І було прийнято рішення ветеран або особа з інвалідністю, яка потребує даної послуги, має право звернутися до будь-якого закладу, який надає такі послуги і має відповідну ліцензію. Алгоритм такий – обрати стоматологічний заклад, погодити з ним співпрацю, а потім подати пакет документів у Департамент соцзахисту населення. Після зубопротезування послугу відшкодують коштом обласного бюджету. Для зручності розроблена дорожня карта з покроковою інструкцією. До кінця цього року з обласного бюджету на реалізацію такої послуги для ветеранів закладено коштів в розмірі 1,5 мільйона гривень. Квота на одного ветерана на надання такої послуги складає 10 тисяч гривень. Хочу зауважити, що цей проєкт ми би назвали експериментальним, оскільки очікуємо фідбеку від ветеранів. В рамках державної програми безкоштовного зубопротезування також ветерани зможуть скористатися якісними послугами стоматолога. З державного бюджету для реалізації цього пілотного проєкту виділено 750 мільйонів гривень. Тобто це дійсно суттєвий такий вклад в те, щоб надати якісну медичну допомогу. Любий заклад охорони здоров'я, тобто незалежно від форми власності, має право укласти договір з Національною службою здоров'я і підписавши договір з Національною службою здоров'я, надавати цю медичну послугу відповідній категорії населення. 10 тисяч на одного пацієнта. Можливо, ця сума буде в кінці кінців і переглянута. Все це буде залежати від ринку і від того, як буде утворюватися як буде мінятися ціноутворення на ринку. Адже ми розуміємо, що приватні заклади також будуть брати участь у цій програмі. Це дуже добре, тому що це є величезна конкуренція між закладами. Це конкуренція, це завжди якість. 14 березня Національна служба здоров'я оголосила про старт підписання договорів із закладами на платформі «Смарт-Тендер». Гранична вартість послуг на одного пацієнта за цим пакетом – майже 15 тисяч гривень. Надавач має мати мінімум 2 лікаря, стоматолога, ортопеда, які будуть працювати за основним місцем роботи, 2 середні медперсонали, які працюють за основним місцем роботи, відповідно мати робоче місце, мати рентген-діагностичну установку і мати обов'язково це бути під'єднаним до Національної служби здоров'я через електронну систему охорони здоров'я і подавати всю інформацію про пацієнта, про надану медичну допомогу. Єдина умова – скористатися одразу обома програмами і державною, і обласною не можна. Доведеться обирати.